Це було заплановано трошки ж раніше, планувалося, але ця проклята війна трошки зіпсувала всі плани, але ми продовжуємо жити. Близько 3 років ми разом з нею. Тобто в такий складний час для України хочеться створювати нову молоду сім'ю. Тому це дуже важливе рішення для мене зараз. Надіюсь на її позитивну відповідь. Та? Каблучку! Ми позичимо! Є! Отут я сиділа. Катусь, я нарешті зрозумів, чого я хочу. Я хочу сказати тобі дякую за всю твою ласку, турботу, любов, яку ти даруєш мені кожного дня. Я буду віддячувати тебе повагою, увагою, відданістю. Я тебе безмежно кохаю. Ти вийдеш за мене?